Петрівка на Медовій долині. На свято Петра і Павла у П'ядиках відбувся фестиваль. Влаштувала дійство громадська організація «Молодь за власне майбутнє». У програмі виступи команд КВН, танцювальних колективів та музичних гуртів. Свято відвідали і наші журналісти. Вже не вперше громадська організація «Молодь за власне майбутнє» організовує у П'ядиках розважальні програми та концерти. Не обійшлось без фестивалю і на свято Петра і Павла. А все завдяки мальовничій місцині. Медова долина – територія, де зазвичай проводять такі заходи. Завдяки зусиллям громадської організації ділянка залишається охайною та прибраною. Вже багато хто знає, що у нас в селі є така рекреаційна зона «Медова долина», яка зараз дуже гарно виглядає завдяки громадській організації «Молодь за власне майбутнє». Там є ставочок, дуже гарна територія, яку часто прибирають члени організації. І відповідно вже там проводяться різні заходи. Розважали присутніх команди КВН зі Львова, Калуша та Коломиї, танцювальні і вокальні колективи. Також у програмі заходу були спортивні змагання та козацькі розваги, а закінчилось дійство дискотекою. Інна Якуб'як, член громадської організації, переконана, що молоді потрібні такі заходи. Активісти намагаються якомога частіше організовувати у П'ядиках розважальні та спортивні заходи. А головне – залучати молодь до активного відпочинку. Відколи створилася організація, тому вже стараємося як щокварталу принаймні кілька заходів зробити, вшанувати наших героїв. Зараз багато цьому відводимо уваги як учасників АТО, так і Героїв Небесної Сотні. І різні патріотичні заходи, для різні спортивні, для популяризації здорового способу життя, творчі, для розвитку так, молоді, яка має творчий потенціал. Ініціатори переконані, що таке свято стане традиційним для Медової долини. Організатори також вдячні і меценатам, які допомагали організації дійства. За словами Інни, гості фестивалю залишилися задоволеними та охоче брали участь у різноманітних іграх.